Зараз я йду хоч для того, щоб показати вам два пляжі в місті Заводському, які належать місту Заводському. Зараз одне із цих місць – це собача яма, так би мовити. Ну і рухаюся по цій дорожці. Це такий великий пляж. Отут недавно, донедавна ще, отут ось не донедавна стояла палатка. Там можна було купити напої, там різні вергелики для того, щоб посидіти комфортно і зручно на пляжу. Після цих бізнесменів залишилося у нас тільки смітниковий бак. Можливо, його ще так автоматично ставлюють місцеві органи влади, але поки що тільки так воно виглядає. Ну, маса амброзії, вона не кошена, її ніхто не косить. Це найбільш тут поширена рослина. Хоча й дуже шкідлива. Ну, а це ви побачите от пляж, який називається Собача Яма. Оце він так зараз виглядає. Ті, хто щорічно, щоліта приходив сюди відпочивати, можуть побачити залишки цього пляжу. Зелена зеленюща вода. Не думайте, що я це навмисно її на камері підфарбував. Ні, нічого подібного. Так вона так виглядає. Зацвіла вода. От уточка одна плаває. Тут це рештки Заводської громади, яка тут плаває. Подивіться уважно. Ось вона тут видна, да? Попливла бідненька. Навіть пари для неї немає тут. Так що не шукайте дівчата, які тут хотіли поплавати. Хлопців тут немає. Це камера? Угу. Це камера чи що? Ну я не знаю, чи є тут собача, чи є якась яма, чи нема, але оцей пляж називається Собача Яма, так що воно давно-давно це ведеться, що люди так його називають. Собача Яма. Ви знімаєте? Да. Знімаю на відео. У мене є блог свій, я там викладаю відео. Да, це розкажу про цей пляжик. Оцей пляж, отам наступний пляж, там трошки далі є. А отам пляж називається, отам трошки далі, називається Островок. Чи він там ще є, чи нема, хто знає. А отут є. От. Оце ви бачите, що? Що тут за діти? Та ну які діти? Ви що діти, ви ж дорослі, правда ж? Ну ти більше я вас не показую. Ви ж взрослі. А скільки у вас підписників? 5000. Баба Яга проти. Цього року тут все повигорало, клімат змінюється. Враження, що це східні області України. Раніше там Херсонські області, Одеські області. Саме тут виглядало все отак, як зараз це виглядає тут у нас на Сулі. Рівень води теж упав. Виглядає все от так, як ви бачите зараз. Ну і після того, як ми побували на Собачій Ямі, оце зараз спробую такими куширями добратися сюди до так називаємого островка, де завжди купалися люди, збиралися компанії, весело проводили час, бо тут завжди воно так трішки, ну знаєте, як півострів Крим, завжди в такому в тіньочку, тут гарно було завжди. Ну от такий островок. Зараз я міняю напрямок камери. Дивіться, як він і зараз виглядає досить непогано. Річка Сула. Тут була лавочка, її свого часу поставили. Комусь вдалося забрати собі частинку лавочки додому. Ну, понятно, що стовпчики він не повикопав. Але те, що з водою тут відбувається, знаєте, от зважаючи на те, що це річка Сула, одна із таких повноводних річок. От подивіться, яка вона зелена, страшненька. Враження, що от подивіться отут на сонці. Враження таке, що вона тече не вона туди повинна текти, а от враження, що вона туди тече. І тут течії практично немає. От як придивитися, то враження, що вона проти течії тече. Ну, все позаростало.
От якщо придивитися уважно, побачити коріння, це все було у воді аж до... Ну, ще нас не покинули онуточки, бачите, літають, плавають тут їм. Дуже зручно, бо зараз люди не приходять сюди, тут наскільки жарко, що і грязно в цій воді, що дуже мало хто тут купається, мало хто приходить сюди. Ну, для місцевих, які подивляться це відео, вже ж нічого нового в цьому немає. Тут справді дуже гарне місце на островку. Бачите, то тут можна і покупатися, можна було, нагадаю, і покупатися. Пам'ятаєте ті часи, коли тут можна було покупатися? Тут була повноводна річка, було можна пригати. Тут з розбігу бачив, плигали прямо у цю водичку. Тут я боюся, що якщо зараз пригнеш, невідомо в що голова впреться там. Якщо не впреться, то стопудово там щось всередині є таке, що пошкодить голову. Да. Ну, а тут, от, бачите, залишки. Залишки того, що ми називали пляжем. Оце залишки того пляжу, де наш мер, який розвалив місто Заводське, казав, будуть поставлені смітники, і тут можна буде не тільки відпочивати, а й достойно провести час, скажімо так. Ну, про достойність ви ж бачите, яка тут достойність, де смітник невідомо нікому. Ну, і понятно, що і людей тут вже як такових немає. На тому ж самому островку із рослинності у нас тільки амброзія. Якщо це вона, ну подивіться уважно. Це, на мій погляд, амброзія, ота дуже шкідлива рослина, яка цвіте і шкодить, тоді алергічні захворювання накаплюються в організмі. А тут таке зручне місце для того, щоб сісти, відпочити в компанії друзів, в компанії близьких і рідних. Близькі і рідні тут можуть і покурити. Залишки, бачите, після себе залишили. Ну, а в принципі тут дуже гарно, дуже комфортно і зручно. Правда, зараз дуже жарко, тому я впевнений, що люди, можливо, і на вечорі приїдуть сюди. Зараз нема ніде нікого. Ну, от таке тут місце красиве біля річки Сула. Оце так, нагадаю, зараз виглядає пляж Собача Яма. Саме тут проводилися багато років підряд Івана Купала, різні масові заходи, гуляння. Коли тут було безліч людей, вони приходили сюди відпочити, покупатися на Івана Купала, потанцювати, поплигати через вогнище. Зараз оце тут так все виглядає.